Бать, они башат, блядь. Ниже. Тут прильоти, тут хуярит. Так оставляй тоді форда, нахуя ти його несеш? Чого? Тебе ж не вогул, ніхуя. Бля, у мене рюкзаки 6 і факеру я 10 кинув в рюкзак. Я понял. Бля, я б набрав би вогул, бля, тупо вогами закидав. Ти, блядь, круг. Тут двигаюся, пацани, давайте быстрее. Ты что, китайские турникеты, это охуенно шоу. Че? Ну, у них в аптечках китайские. Охуеть, натуре. Замінировані сандалі, блядь. Я сам охуєв, блядь. Хлопцям і рухаємо сандалі. Так можемо розмінірувати. Та нахуй, блядь. Дай, кинь. Это будет весело. Куда він ложить, блядь? Готов? Да. Пришли? Давай десь сідай. Де копаю? Де Фанта? Отут, отут. А де ця, де група? Там, вони далі. Все, придвигаємося вперед до них. Кидайте нахуй гранати, нахуй, блядь. Хай крайні кидають гранати в посадку. Що за хуйня? Дорво, спочни. Рукам, можеш там свій накласти турнікет? Сема, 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 Одіна. Це, сука, тихий заход, їбать його в рот.